тариф на життя. 2400 пенсии. Мне 70 лет, я до сих пор работаю на рынке. 1700 у меня коммуналка. Як зростуть цифри у платіжках? Скільки будемо віддавати за тепло, гарячу воду та світло? Вся квартира цвітет, вся чорна. З люстри, з потолка теж текла вода. Чому нам доводиться платити за холодні батареї та діряві труби? Як зменшити ціни у платіжках? І чи справді всіх нас чекає комунальний апокаліпсис? Вечір, як завжди, о цій порі в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». Протягом наступних двох ефірних годин Юрій Бібік, Чарівна, Катерина Лисенко, ми починаємо. Сьогодні ми говоримо про захмарні ціни на комуналку. Чому тарифи постійно ростуть? Що робити, якщо дім буквально розвалюється на очах, а за послугу доводиться платити як за елітні апартаменти? І головне, чи переживуть люди чергове обіцяне здорожчання? Як людям перемогти у цій війні? У війні за справедливі тарифи. Тема сьогоднішньої нашої програми – битва за комуналку. За що ми платимо? Починаємо. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Юрій Камельчук, народний депутат «Слуга народу». Вітаю вас. Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина». Вітаю, добре. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Добре. Та Микола Скорик, народний депутат «Опозиційна платформа «За життя». Дякую, що прийшли. А також Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. Вітання. Андрій Нікончук, експерт з питань ЖКГ. Добрий вечір. Ну і безумовно, Інна Совсун долучиться за кілька хвилин до нашої розмови. Тут безпосередньо вже вона буде присутня в студії. І представимо наших гостей, друзі, які знаходяться по ту сторону екрану, на жаль, не в цій студії, вони фізично не можуть бути присутніми в зв'язку з епідемією. Добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні тема така, що ми розуміємо, вона хвилює всіх безпосередньо і вас також. Тому як тільки з'являться будь-які запитання, будь ласка, адресуйте їх учасникам нашого ефіру, і вони вам будуть на них відповідати. Так, це зафіксували. Тепер давайте звернемо увагу, будь ласка, на наші картини, шановні учасники ефіру. Це молоді митці, художники українські. Ми кожного ефіру це робимо, ми звертаємо увагу, по-перше, на їхній талант, а по-друге, на те, що вони нам надають. Ось такі роботи через призму, зокрема, своєї майстерності в контексті проблематики, яку ми сьогодні будемо обговорювати. Сьогодні нам дійсно є що обговорити. Так, говоримо ми передусім про економічний прогноз, який оприлюднив Міністерство економіки 3 дні тому. Це, по суті, наша перспектива на найближчі 3 роки. І ось там ключове, напевно, що заділо кожного, це абсолютно подорожчання комунальних тарифів за прогнозом Міністерства економіки. У нас цього року тарифи зростуть на 1/3. Це стосується і електрики, і води, і водовідведення, і палива. Тобто платити доведеться на 1/3 більше. Давайте тепер в режимі бліц, будь ласка, дамо відповідь на запитання. А де, власне, ось ця межа зростання тарифів? В режимі бліц. Пане Валентине, з вас почнемо. Поки не буде сопротивлення зі сторони общества, приділення, то це нам показали останні 7 років. Тобто кратний рост тарифів, ну, такого не було ні в одній країні світу. Ну, правда, навіть з всією шоковою терапією, яка відбувалася в Польщі, наприклад, в початку 90-х, 10-кратного росту тарифів не було нігде. Ми отримали 10-кратний рост цін на газ, ми отримали 4,5 рази рост цін на електроенергію за 7 років, я зараз беру. І далі нам продовжують розказувати по поводу того, що у нас і далі буде держати. Тепло в 6,5 раз подорожало, але при цьому, як би, соотнося з ростом доходів, к сожалению, доходи сильно не доганяють, як би, ціни і тариф. Дякуємо, пане Скорик. З точки зору економіки, я вважаю, що межа давно позаду, і про це говорять величезні борги, більше 80 мільярдів гривень за комунальні платежі. Тому все, що відбувається зараз, це питання політики, політики взаємовідносин з Міжнародним валютним фондом, з іншими нашими кредиторами. Це не економіка, скажімо, ніякого відношення до економіки вже давно немає. Дякуємо. Пане Пензен. Ну, дивіться, в дійсності, на жаль, ринку немає ні там, де газ, ні там, де електрична енергія. Тому все, що ми зараз бачимо, воно до нормального ринкового ціноутворення не має нічого спільного. Угу. І я абсолютно згідний з моїм колегою, який сказав, що коли паралельно із зростанням тарифів практично не міняється
доходи населення, це однозначно веде до різкого зростання заборгованості населення за житлово-комунальні послуги, і це буде зростати і далі. Тобто доти, доки не буде чіткої позиції і держави, і суспільства з приводу цього так званого ринкового ціноутворення, ми з вами однозначно не зможемо владнати ту ситуацію. Дякую. Пане Юрію. Я погоджуюся з моїм колегою, що межу ми пройшли, тому що справді борги накопичуються і дуже давно. І ця, я назву так, бомба сповільненої дії закладена була теж дуже давно, в тому числі не зовсім коректними законами про ринок газу і тими взятими зобов'язаннями, які Україна взяла на себе, я нагадаю, ще набагато раніше, і ми просто продовжуємо пожинати ті плоди. Вихід один – модернізувати, але поки що невідомо за які гроші, все житлово-комунальне господарство, намагатися економити, так, і підіймати зарплати. А я думаю, що це буде можливо за кількох варіантів реальністю може бути. Якщо ми будемо мати більше торгівлі з зовнішнім світом, в тому числі з Європою, тобто будемо переглядати умови, які вписані в угоді про асоціацію, і квоти України, скільки якої продукції будемо продавати. Після цього паралельно люди, і я думаю, що держава теж має на це зробити акцент, мають вимагати від роботодавців більшої зарплати, закінчую, так? І тільки тоді оце ми побачимо відставання або закривання, можливо, боргів, якщо паралельно ці процеси співпадуть. Спасибі. Так, ми про все будемо детально так, що говорити протягом програми. Пане Андрію, пане Олексію, тарифи в нашій країні вже давно превратились в государство, стабілізуючий і государствообразуючий фактор. Когда у нас некоторые газовые монополисты утверждают о том, что они самые большие плательщики налогов, при этом забывают упомянуть о том, что вся эта нагрузка ложится на плечи бытового потребителя, то ничего другого ожидать, кроме как повышения тарифа в ближайшее время, нам не стоит, поверьте мне. Дякуємо. Олексій. Ще півроку назад так звані реформатори, як попередні, так і нинішні, вони один, ну, естафетну паличку перейняли, вони намагалися переконати, наприклад, суспільство, що реформа і створення ринку газу – це найкраща в світі взагалі реформа і в Україні. Але в січні відбулася інша подія, коли так званий ринок газу запрацював на ціну 10, 11, 12 гривень за куб, і люди почали перекривати вулиці, то виявилося, що ринку у нас немає, і виявляється, що можна з кабінету президента, вибачте, ну, якщо відверто казати, скомандувати. Ціна ринкова буде 6,99, розумієте? Тому цей клубок проблем накопичився багато років. На жаль, за останні 5-7 років держава під гаслами вульгарної лібералізації втратила повністю свій контроль. Прогнози Мінекономіки не мають ніякого значення, ми сьогодні це доведемо. Але дійсно межа буде наступати тоді, коли люди або будуть накопичувати борги, або будуть виходити на вулиці, або йти і друге. Стартові позиції з'ясовані. А чи дійсно слід вірити прогнозу Міністерства економіки? Чого нам чекати? Я зараз пропоную спитати голову Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Андрій Герус, він на зв'язку. Так, на зв'язку бачимо вас. Добрий вечір, я вітаю вас. Ну, ви ж, напевно, бачили ці цифри. Чи дійсно нам варто очікувати, що утримання будинків подорожчає на 10%, холодна вода на 20%, що буде здорожчання газу і буде здорожчання всіх параметрів і в цілому наша платіжка зросте на третину. І якщо так, якщо дійсно цей прогноз відповідає реальності, то коли нам вже чекати нових цифр? Добрий вечір. Спасибі за запитання. Я, чесно кажучи, до прогнозу Міністерства економіки відношусь так трошки по-філософськи, тому що вони кожного року роблять подібні прогнози, і дуже рідко коли такі прогнози виправдовуються. Я, наприклад, не бачу підстав, щоб там електроенергія зросла на 32%. Звідки це взято і чому саме на 32%, я, чесно кажучи, не розумію. Тому тут, мабуть, треба в них запитати, як цей прогноз вони робили. Але я не бачу підстав говорити, що все буде саме так, як сказано в цьому прогнозі. Просто тут цікаво, насправді, як це все співставляється, вибачте, коли в цьому році там на понад 30%, а в наступному і за роком перед наступним там йде фактично по 5-6%. Ну, вас не дивує логіка цього прогнозу?
Дивіться, тут краще питання задати, і це було коректно, задати питання авторам цього прогнозу. Тому що я ще раз кажу, я до нього відношусь, скажімо так, по-філософськи. Є така думка, хтось так думає, наприклад, Міністерство економіки, в них є функція прогнозування, вони постійно цим займаються. Але навіть не вони відповідають за тарифи, не вони відповідають за тарифоутворення, тому їхні прогнози досить часто не впадають. Я думаю, що за все буде в реальності не буде такого зростання тарифів, як це спрогнозувало Міністерство економіки. Яка буде, якщо в реальності цього не буде? Ну, за вашими прогнозами, за вашими розрахунками, тими даними, які мають ваш комітет? Дивіться, якщо ми говоримо про ринок газу, то я думаю, що ніякого не буде. Тому що ми час від часу від політиків чуємо, що ціна на місяць липень знову зросла на 10%, а на місяць червень ще на скільки відсотків. Але в нас практично 100% населення сьогодні працює і живе за річним контрактом на газ. Там ціна зафіксована на рік, відповідно ніякого зростання більше не прогнозується. Прогнозується одна відома стабільна ціна до травня 2022 року. Вибачте, але тоді давайте одразу поточнимо, тому що сьогодні якраз з'явилася інформація про те, що НАК нібито може змінити ціну на газ, підвищити її в рамках цього річного пакету. Про це багато телеграм-каналів написали, і деякі засоби масової інформації припостили, власне, цю новину. Це відповідає дійсності чи ні? На сьогоднішній день постачальники газу, які працюють з кінцевими споживачами, запропонували кінцевим споживачам, домогосподарствам річні контракти. В цих річних контрактах є зафіксована ціна. Відповідно, я не бачу підстав, щоб оці річні контракти, які вже зафіксовані, щоб вони раптом змінювалися по дорозі. Окрім річних контрактів, існують ще місячні контракти. Але місячні контракти, вони формально є, і в них там ціна кожен місяць коливається, але практично 0% домогосподарств живе по місячних контрактах, а практично 100% домогосподарств живе по річному контракту. Тому ця ціна, яка зафіксована, вона зафіксована до травня 2022 року. Пане Андрію, чи є у вас розуміння, як будуть працювати теплокомуненерго з початком опалювального сезону, тому що ПСО скасували, і тепер теплокомуненерго мають сплатити ті борги, які вони накопичили, загалом у нас 55 мільярдів по країні, мають наперед зробити проплату для того, щоб Нафтогаз їм продав газ на опалювальний сезон. Вже зараз ТЕЦ кажуть, що ну, це неможливо. Чи не буде у нас зірваний опалювальний сезон? Чи думаєте ви про нього зараз? Звичайно, що думаємо. Всім треба думати про опалювальний сезон вже влітку. Значить, перша частина вашого питання стосувалася боргів. Дійсно, є проблема з боргами, і вони виникали з різних, в тому числі, з об'єктивних причин, які не залежать від підприємств теплокомуненерго, або навіть не залежать від тих, хто встановлював тариф, тому що існувала там певна законодавча колізія і виникала так звана різниця в тарифах. Для цього ми вже в першому читанні проголосували законопроект 3508-д, який врегульовує це питання боргів. І теплокомуненерго, звичайно, вони не зможуть заплатити таку суму боргів, а там ще є штрафи і пені. І цим законопроектом ми врегульовуємо це питання боргів, і їм не потрібно буде платити такі величезні суми. Штрафи і пені також. Тому питання боргів, воно врегульовується законодавчо. Шляхом закону ми зараз опрацьовуємо правки до другого читання, і в липні ми плануємо прийняти законопроект 3508-д в другому читанні і вирішити цю проблему. Що стосується цін на газ і тарифів на тепло. Теплокомуненерго також отримали можливість працювати по річному контракту з НАК «Нафтогазом», де ціна суттєво нижче від ринкової ціни. Відповідно, я рекомендую всім теплокомуненерго, це реально вигідно, підписатися на річний контракт. І тоді, а яка там ціна, там, скажіть, ринкова ціна, яка ринкова ціна для теплокомуненерго? Яка ринкова ціна? Ринкова ціна на сьогодні понад 12,5 тисяч гривень, а для теплокомуненерго річна ціна пропонується десь в районі 7,5 тисяч гривень. Тобто вона набагато нижче від ринкової, і це дозволить всім жити і працювати, і спокійно пройти цю зиму. В комплексі цих два важливих кроки, які я сказав, перше – врегулювання боргів, а друге – річний контракт на газ від НАК «Нафтогазу», він дозволяє нам і вирішити багато проблем, і спокійно пройти цю зиму. Пане Олексій Кучеренко має питання до вас, я так розумію. Чи ви згодні взагалі з тим, що дякую, каже пане Андрій? Дивіться, ви в ході питання зрозумієте, чи згоден я, чи ні. Перше. Пане голове комітету, я наполегливо раджу і вам особисто, і
цьому нашому комітетові негайно провести засідання і розібратися в зловживанні НАК «Нафтогазом» до відношення до теплокомуненерго не тільки ціною, я трошки поправлю, дійсно 7,4, це річний контракт, але і умовами договору, яким передбачається фінансові гарантії, а вони коштують дуже великих грошей, вони їх не здатні дати, 50% передоплата, 50% оплата в цьому ж місяці. Це перше. Там це окрема розмова, не про ціну. А тепер друге. Я вам на останньому засіданні комітету задав просте питання, і одразу хочу сказати, я записав вашу відповідь письмово і на відео. Я задав просте питання. Пане голово, НАК «Нафтогаз» виставляє теплокомуненерго нову ціну – 7,4. Вона більше, ніж у них закладена в тарифі була за останні два роки. Чи призведе це до підвищення тарифу на тепло і на гарячу воду для населення чи ні? Ви мені сказали, і всьому комітету, і всій Україні, ні, не призведе. Чи продовжуєте ви стояти на цій хибній думці? Чи ви все ж таки розумієте, що підвищення тарифів на тепло неминуче і вже почалося по всій Україні? Дякую. Можу відповідати, так? Так, будь ласка. Спасибі за запитання. І хочу подякувати Олексію Юрійовичу за дуже конструктивну роботу, тому що і Олексій Юрійович, і «Батьківщина» голосували і за нового міністра енергетики, і за законопроект 3508-д, який я сьогодні згадував. Тобто вони хоча б трошки критикують, але не бояться брати на себе відповідальність і голосувати за всі кадрові рішення в енергетиці, і взагалі за законопроекти в енергетиці. І це добре, бо ми маємо брати спільну відповідальність за вирішення проблем в українській енергетиці. Що стосується тарифів на тепло. Є декілька, які на це впливають. З них теплокомуненерго була закладена різна ціна на газ. В деяких теплокомуненерго ціна на газ була закладена біля 7,4 гривні, відповідно, там ніякого підвищення не буде. В тих компаніях, де ціна на газ була закладена нижче, там може бути якесь підвищення. Але тут треба дивитися вже в більшості органи місцевого самоврядування встановлюють ті тарифи. І треба дивитися, які тарифи закладалися раніше, яка ціна газу раніше закладалася. Відповідно, від цього буде видно, що буде далі з цими тарифами. Ну, органи місцевого самоврядування тут мають додаткові повноваження. Відповідно, вони приймають рішення. Деякі органи місцевого самоврядування допомагають з місцевих бюджетів. І тоді це зменшує навантаження, тарифне навантаження на кінцевих споживачів. Тому по Україні є дуже багато різних теплокомуненерго, і в них, по них ситуація може бути різна. Можуть бути такі, де органи місцевого самоврядування приймуть рішення підвищити тарифи, а будуть і такі, де підвищення не відбудеться. Так, дякуємо дуже. Подякуємо пану Андрію Герусу. Андрій Герус був разом з нами, народний депутат України і голова профільного комітету. Спасибі дуже. Давайте тепер спробуємо розібратися простою, доступною, приземленою, вибачте, будь ласка, на слові, мовою для людей, які зараз нас дивляться. Що означає цей прогноз? У нас будуть підвищені тарифи чи не будуть? Що буде відбуватися далі? Пане Валентин Землянський, розкажіть нам, будь ласка. Смотря о каких тарифах и ценах мы сейчас говорим. Если мы говорим о газе, то то, о чем говорит господин Герус относительно там, годового контракта, который заключен да, и предложен потребителям, возможно, он будет действовать дальше. Почему говорю «возможно»? Потому что звучат уже тревожные звоночки. Например, госпожа Зеркаль, советник министра энергетики, говорит о том, что вот если там возникнут вопросы с транзитом, и вы же видите, что творится на европейских рынках, ну то есть если «Нафтогаз» не пересмотрит, вот все время звучит «если», не пересмотрит те условия контрактов, которые он заключил с трейдерами и потребителями, ну тогда, возможно, у нас останется 8 гривен, но нам это уже подают как счастье. Мол, радуйтесь, видите, как здорово, потому что, по большому счету, но это правда, потому могло что... Могло быть и 13. Не, Европа поднялась, ну вот «Нафтогаз» уже дал июльскую цену, в июне он дал 11,94, а сейчас 13 уже с копейками. Это наибольшая цена, так, за последние годы в Европе но, цена газа. Смотрите, летом никогда, ну последние 5 лет точно на европейских биржах не было таких цен, когда под 400 долларов в шкале. 360 там, да, приблизительно? 375 даже вот было, как бы. Но мы говорим сейчас о другом. Мы говорим о том, что у нас постоянная привязка к европейским биржам как раз и ведет вот к разговору о том, что рыночная цена – это цена по рынку Европы.
Я очень часто слышу уже от представителей, так сказать, новой власти о том, что но у нас же рынок. То есть начинается вся вот эта либеральная идеология, носителями которой был Яценюк, Коболев, Витренко. Опять рассказывают, как богатые заплатят за бедных, и все идет по кругу. Ну, то есть проблема в том, что не поменялся принцип ценообразования. Это если мы говорим о газе. Если мы говорим об электроэнергии, ну, сегодня мы увидели, вот мы с Олегом у вас были недавно, да, как бы, и речь шла о возможном ПСО, он оказался прав, они просто взяли и пролонгировали спецобязательства. Ну, то есть, вроде, на месяц, до первого, но неминуемо. Ну, я сегодня написал, что электрического котика потянули за хвост, ну, еще на месяц, но легче от этого никому не станет. Ну, мы же говорим в целом о тарифах, да, ну, то есть, это ударит хорошо, это ударит не 1 июля, а 1 августа, но все равно ударит. До речі, якщо про електроенергію, бо станом сьогодні ми готувалися до програми, ми прогнозували, так, наскільки вона може зрости надвічі, чи наскільки, чи на третину відсотків, скасував уряд, верніше продовжив ПСО, поки що. А чому це відтермінування? Воно ж не перший місяць відбувається, і ну, якого удару нам готує влада? Ну, тут, мабуть, і політичні якісь фактори, бо чомусь прямо... Земля. 1 июля земля. А, ну так, да, я погоджуюсь. Да. Земля піде, земля, буде безумовна реакція опозиції, а тут ще дати ціну на електроенергію, і там буде реакція. Відтермінували на 1 серпня. Модель приблизно мені зрозуміла, до це речі. Це яка? Ну, я, наскільки розумію, вони зроблять 4 категорії споживачів. До 100 кВт-годин, 100 кВт-годин 300, 300 500 і вище 500. До 100 кВт-годин вони трошки піднизять, думаю, чисто ну, номінально, 5-10 копійок, не більше. Там. Скоріше всього буде 99. Що-що? Скоріше всього буде 99 копійок. Ну, це різко, не думаю. Ну, подивимося. Тобто, поверну, ну, може психологічно да, до гривні повернутися. Але, вибачте, влуплять по решті категорії. Перша категорія – це 40% приблизно населення. Їй понизять. Але вас заставлять одне – влізь в 100 кВт-годин в місяць. Просто економ. Вимкни все завгодно. Так. Сиді це в темряві, сиди так, но 100 кВт-годин. Тільки ти перебільшив 100 кВт-годин, в тебе згорає це все. І пішла нова ціна, вища, яка може бути і 2,5, і 3,5 гривні за кВт-годин. Зрозуміло. Пане Камельчук, скажіть, будь ласка, що, ну, по-перше, чи можливо вам відомо, які там 4 сценарії зараз там розробили НКРЕКП, те, про що сказав пан Олексій Кучеренко, тому що ми не знаємо, наскільки там тих, хто там споживає 100, до 100 кВт-годин, потім 200, 300 і так далі. Можливо, вам щось про це відомо, і, зрештою, ну, якою буде там ця кінцева ціна, коли вона буде і якою? Насправді, ці 4 сценарії зараз нічим не підтверджені, тому що немає опублікованих ні попередніх, ні кінцевих рішень НКРЕКП. Наскільки я знаю, Міністерство енергетики зверталось неодноразово, починаючи, якщо не помиляюсь, ще з травня, а може і ще раніше, до НКРЕКП, щоб вони прийняли відповідні рішення, щоб балансувати і що робити я з тим ПСО. Це Кабмін приймає рішення, ну, будь так. Ласка, запишіть. Кабмін, ні НКРЕКП. Ні, я зараз Кабмін. Говорю про конкретні рішення, які мала саме НКРЕКП приймати. Кабмін приймає рішення про ціні по ПСО. Я не про ціну говорю, а про ті рішення, які допоможуть збалансувати. І після того, так, звичайно, визначається Кабміном. Це зрозуміло, так? Цих рішень немає. Вони очікують. Ну, чесно кажучи, мені не подобається ця ситуація, коли все суспільство в напруженні від одного органу не розуміє, що буде насправді. Ну, тому відтермінування є на місяць. На тижні міністр енергетики у Верховній Раді казав, що буде до кінця червня, до 1 липня розроблений сценарій. Сьогодні не розробили цей сценарій. Він розроблений, але не прийнятий. Наша незалежна комісія дуже незалежна, знаєте, якось так виглядає. Чомусь рішення приймає незалежно від того, коли їх треба приймати ще, крім того, варто сказати. Тобто до кінця року ціна зросте на електроенергію? Дивіться, ні, не факт, абсолютно. Я думаю, що ми отримуємо рано чи пізно необхідні рішення і буде прийняті рішення відповідні Кабміном. Підстав, знову ж таки, для підняття ціни, моя особиста позиція, з 19-го року не змінилась. Підстав підняти ціну є дуже багато. Чи правильно? Ні, неправильно. Чи треба, щоб енергетика нормально працювала? На жаль, треба. І це стосується не тільки зеленої енергетики, за яку ми переплачуємо багато, що закладено було колись шалені тарифи, слава Богу, вони зараз менші. І це не в образу і не каміння в сторону інвесторів, що вони не можуть виконати свої зобов'язання. Це в образу від людей, тому що ми мусимо платити, стимулюючи щось, що поки що не складає там великого ефекту. Давай, це якщо такими простими давайте, словами. Пане Юрію, і тепер про ціну скільки? Я завершу. Да, про це ми поговоримо, але після реклами маємо вже йти. Юрію, ви продовжите, ми з вас почнемо. Далі реклама залишається.